5 лютого 2005 року голос кримсько-татарського народу вперше офіційно пролунав на радіочастотах Криму. В цей день було засновано та отримано державну ліцензію Радіо Майдан ФМ. Це була визначна подія, яка здійснилась завдяки кропіткій та складній праці. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров згадує про цей визначний день. Я тут хотів би нагадати коротко про створення принципово нових медіа кримськими татарами. Це телебачення АТР і радіо Майдан. Всі знають, а молодь не знала і позабула, що кримські татари протягом десятиліть не мали своїх електронних медіа, ані телебачення, ані радіо. В Узбекистані у вигнанні були на місяць буквально декілька хвилин радіопередач, не радіо, а окрема передача на узбекському радіо. Але коли ми почали масово повертатися на свою землю, розпався Радянський Союз, незалежна українська держава, 90-ті роки, і все одно в Криму було важко, неможливо пробити оцю стіну, бо абсолютно російська більшість, вона хотіла зберігати свою монополію на телебачення, на радіо в Криму. І на Кримській державній телерадіокомпанії була кримсько-татарська редакція телебачення, яка мовила на тиждень, почала з 15 хвилин, потім 20 чи 25 і півгодини. Півгодини на тиждень ми мали телепередачі кримсько-татарською мовою. І на Кримському радіо також були окремі кримсько-татарські передачі. Але це було абсолютно недостатньо, бо саме телебачення і радіо ми вбачали потужний інструмент для відродження і мови, і обізнаності своєї історії, і повернення до культури своєї. Отже, тоді вже ті, хто думав про створення телебачення і радіо кримсько-татарського, вони усвідомлювали, що і телебачення, і радіо кримсько-татарського – це не стільки транслятор новин, хоча це теж дуже важливо отримувати новини рідною мовою. А ми тут зі всіма своїми документами все вже розробили, отримали ті чи інші дозволи, все це перебороли, і потрібно отримати ліцензію на мовлення, і нам її не дають. Нам її не дають, бо всі розуміються, що кримські татари не будуть підтримувати тоді діючу владу, а діюча влада була Янукович. І мені, моїм колегам в деяких кабінетах прямо говорили: давайте почекаємо 2005 рік, і якщо ваша переможе, тобто ваш кандидат переможе, буде дозвіл. Ні, тоді вибачайте. Але це була така поверхня проблеми. Але та частина айсбергу, вона була під водою, і вона полягала в тому, що тоді дуже багато політичних сил проросійських в Україні, вони не хотіли відродження кримських татар, вони не хотіли посилення кримських татар. На початку вже 2005 року ті, хто нам протидіяв і не давав нам ліцензію, деяких з них не стало на цих посадових місцях, деякі були вимушені піти нам на зустріч. І 5 лютого 2005 року в Сімферополі пролунали в прямому ефірі вже перші слова кримсько-татарського радіо «Майдан»,
Я пам'ятаю відчуття от тих хвилин. Мені здавалося, що ми просто такий зробили прорив. Так, створення та існування Майдан ФМ супроводжувало багато викликів та перепон. Ще однією з таких стала анексія Криму, спротив окупаційній владі та вимушений переїзд. Я думаю, що всі розуміють про те, що і Майдан, і АТР могли розвиватися завдяки десяткам і десяткам і управлінців, і журналістів, і технічного персоналу. Ми всім їм дуже вдячні. Прийшла російська окупація, і зрозуміло, що незалежні від влади, тим більше від російської окупаційної влади, Криму медіа одразу виявилися непотрібними. І незважаючи на всі зусилля менеджменту для того, щоб зберегтися в Криму, залишитися в Криму, але, зрозуміло, не зламатися, не підкоритися і слугувати своєму народові, але цього не вдалося. І в 2015 році, 1 квітня, здається, був вже закритий АТР, і десь наприкінці квітня вже був закритий Майдан. І ми були вимушені їх евакуювати до Києва. Голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, як і колектив телеканалу АТР, впевнені, радіо Майдан ФМ зрештою зазвучить в своєму рідному, українському, деокупованому Криму. Я впевнений, що звільненням Криму і АТР, телеканал АТР і радіо Майдан, вони відродяться на своїй землі, в нашому Криму. Ми повернемо всі свої можливості, починаючи від частот, які в нас нахабно забрали. Я щиро вітаю всіх, хто був причетний 20 років тому, хто працював далі на радіо Майдан і телеканалі АТР. І вітаючи з цим днем, я ще раз хочу завірити всіх, що той досвід, який ми напрацювали за всі ці роки діяльності радіо Майдан, він ще надасть свої такі результати, і той архів безцінний, і радіо Майдан, і телебачення АТР слугуватиме кримсько-татарському народу. З днем радіо Майдан!